Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 366-та доба широкомасштабного вторгнення. Росія вже рік продовжує збройну агресію проти нашої країни. Минулої доби Збройні сили знищили ще 970 окупантів. Авіація Сил оборони за добу завдала 17 ударів по районах зосередження окупантів, а також 4 удари по позиціях зенітно-ракетних комплексів. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 3 райони зосередження живої сили противника, склад боєприпасів, склад пальномастильних матеріалів та один інший важливий об'єкт ворога. Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.